тяжко буде відповісти. Станіславич, бачиш, він просто не дивиться моє інтерв'ю, поняв? Я не отримав жодної червоної картки. Ти ж тільки говориш, блін. Хай буде правда. Це вже обріжеш. Добрий день, я Валерій Балдінков, захисник ФК «Карпати». Всім привіт, я Денис Кожанов, капітан «Карпати». Граємо сьогодні «Правда чи брехня?» Перший раунд. Я почну. Давай, Станіславич, починаємо. Як думаєш, чи правда, що я люблю готувати їсти? Неправда. Чому? То я щось тебе ніколи не бачив, що ти готував. Правильно. Я люблю їсти солодкі після матчів і не поправляюсь. Неправда. Правильно, неправда. Правильно. А чому? Чому солодке? Ну, бо гріх з'їсти солодкі після гри. Ну, тут тяжко буде. Ну, давай. Дев'ятий, мій улюблений номер у кар'єрі. Неправда. Правда. Правда. Бачиш, ти мене запутав просто, кажеш, важко, важко, блін. Добре. Якби я не став футболістом, то був би юристом. Правда. Вгадав? Нічого собі. Та ти що? Давай. Так. Мій улюблений сніданок – чай і канапки? Правда. Правда? Ну. Снідали. Та ми ж снідали, ну. Я є вихованцем Академії «Динамо Київ». Правда. Неправда. Неправда. Я є вихованцем БРВ. Вік. Ну. Добре, йди сюди. У складі національної збірної України з футболу я зіграв 14 матчів? Неправда. Неправда. Хорош. Не віриш в мене. Та ні, Станіслав ж вірю, але не настільки. Я не проживу без мобільного телефону і 3 дні. Правда. Неправда. Неправда? Так. Так, ти що, не прожив би без телефона 3 дні? Та прожив би, але... Ну. За життя я змінив 5 автомобілів? Так, я пам'ятаю той кубік. Рубік? Я думаю, що правда. Правда. Хорош. Моєю улюбленою стравою є іспанська страва паелья. Зараз тут цікаво буде. Неправда. Так, звісно, неправда. Я навіть не знаю, що це ну. Таке. У моїй колекції... У колекції. Подожди, ну дай колекції. It's the Italians. За італьяно під'їхали. У моїй колекції понад 100 футбольних гравців, з якими я обмінявся після матчів. Щось я якось не пам'ятаю, що тебе було, може, такі футболи. Думаю, неправда. Неправда. Правда? Ні. Неправда. Я мріяв грати за Челсі. За Челсі? Думаю, що неправда. Правда. Правда? Станіславич, бачиш, він просто не дивиться моє інтерв'ю, поняв? Якщо б дивився, би знав би. Та інтернету нема. Мій улюблений фільм «Зелена миля»? Станіславич, що ти так? Ні? Я думаю, правда. Правда. А ти що, 2-0, іди сюди! Я народився у Молдові, але вболіваю за збірну України. Правда. Так, це понятно. За свою ігру в офіційних матчах кар'єру я не отримав жодної червоної картки. Неправда. Правда. Правда не одна? Та ти що? Та, бля, як ти от... Ти ж тільки говориш, блін. Перед матчем я ніколи не мию буци. Правда. Ну так. Я просто ніколи не мию. Я ніколи не грав на позиції правого захисника. Правого захисника? Блін, ти такі не розказував. Ніколи. Я думаю, що це правда. Правда. Я люблю грати в Sony PlayStation після поєдинків. Хай буде правда. Та неправда, Станіслав. В дитинстві я мріяв грати за Барселону. Правда. Все.
Знання історії Карпат. Хлопці, перше запитання. Скільки матчів у чемпіонатах провів рекордсмен Карпат Лев Броварський? Є три варіанти відповіді. Перший варіант А – 212, варіант Б – 312, варіант В – 412. Хто перший? Давайте, який варіант? Станіславич, давай. Я думаю, варіант Б. 312, так? Другий. Валерій? Я теж варіант Б. Ніхто з вас не заробляє жодного балу. 400. 412. Ігор провів легенди Карпат Лев Броварський. Окей, рухаємось далі. Питання стосується тепер що спортивного директора Степана Юрчишина. Скільки голів забив рекордсмен Карпат за сезон у чемпіонатах СРСР Степан Юрчишин? Uh-huh. Варіант А – 41, варіант Б – 42, варіант В – 43. Валера. 43. Варіант Б, 42. Денис заробляє 1 бал. Він знає Федорович. За Федоровича 42. Вірно, все вірно. Рухаємось далі. Третє запитання на знання історії Карпат. Скільки матчів провели Карпати у Єврокубках? Варіант А – 18. Варіант Б – 20. Варіант В – 22. Станіслав, ж знає, по-любому. Варіант С. Ну, тобто останній, та, ти вважаєш В. В. Тобто В. 22 поєдинки. Так. Валерій? Ну, давайте, я чесно скажу, не знаю, але давайте буде друге. 20. 20. Денис знову заробляє бал. Що мене, блін, посадили з ним? Блін, легенда, йому. Він там, блін, тих 20 зіграв, напевно. 22, блін. Все вірно. 22 поєдинки. Денис заробляє черговий бал на знання історії Карпат. Четверте запитання. Скільки голів забили рекордсмени Карпат за сезон у чемпіонатах України Олександр Паляниця та Іван Гицько? Варіант А – 15, варіант Б – 16, варіант В – 17. Це на двох, скільки вони забили? Кожен. А, кожен. Ну, давайте я скажу варіант А. Варіант Б. Видно, Денис Кожанов, мабуть, читав історію Карпат. Вірно, по 16. Шанси є? Сигнал вже питання. Останнє запитання на знання історії. Давайте просто плюсик не поставимо і все. Скільки гравців виступало за Карпати в українській прем'єр-лізі? Варіант А – 261 гравець. Варіант Б – 361 гравець. Варіант В – 461 гравець. Останній варіант? Валерій? Та давайте я теж останній. Тут ви не заробляєте жодного балу, неправильно. Станіславич, понадіюся на тебе. Та я, чесно, навіть не знаю. Я не зрозумів просто, скільки гравців. Типа загалом в УПЛ скільки зіграли гравців. А що? Поміняли скільки? 361 гравець. Перше запитання. У знаменний день свого життя Неймар зазначив: «Тепер я маю 2810 грам зухвалості та радості. Назвіть цю подію». Я думаю, що виграв якийсь трофей. Може, якусь бутсу вигравав, десь золоту бутсу, може, якусь за це якийсь. Я щось думаю, що золоту бутсу він вигравав, може. Але де він її виграв? Може бути таке. Насправді все дуже банально просто. От ви думаєте, що це нагорода, але це пов'язано з життям. А, ладно, добре, це в нього народилась дитина. Да? Ну. Валерій виграє один бал. Ви бачите персонажа книги британського письменника Пітера Барна. Назвіть його ім'я. Бачите зараз картинку на екранах, як ви думаєте, доволі відомий футболіст, кожен його знає. По черзі відповідайте, будь ласка. Я думаю, що це Суарес, тому що в нього тут клики є, і він кусається. От така в мене логіка. Я согласен, Суарес. Луїс.
Це Луїс Суарес, це все вірно. Це гравець, екс-гравець Ліверпуля. Ви заробляєте по балу кожен. Рухаємось далі. Третє запитання ви приймаєте на слух, ну і можете його зрештою прочитати. Угу. Ви, мабуть, здивуєтесь, коли довідаєтесь, що цей уродженець Кальдоньо реалізував близько 85% пенальті. Один з найвищих показників в історії серії А. Назвіть цього італійця. Чуєш, Інзагі був пенальті там чи ні? Ні. Хай буде Дель П'єро. Зараховується Валерій. Давайте хай буде Канаваро. Хай буде Канаваро. Фабіо Канаваро, захисник. Так. Ні, ви обоє помиляєтесь. Я думаю, пригадуєте цього футболіста. Це Роберто Баджо. Ага, бачиш. Четверте запитання. Після того, як Вільям Фулк перейшов у Челсі, гравці синіх перестали запізнюватись в клубну Альфу. Назвіть цю Альфу. Тренувальна база? Роздягальну, може. Клубну роздягальню. Ні? В клубну... Ще думати? Невірно, так? Клубну, що? Клубну, ну не базу, значить клубну, що може бути в клубну. В ресторан. Ну, Денис правильно відповів, не ресторан, їдальня. Клубна їдальня. Ну. Харчувальня, хотів сказати. Ну, ресторан при базі, що вона ж під, ну, харчується. Бал Кожанова. Клубна їдальня. Давайте, останнє запитання. Це відео формату картинки, ви бачите на екранах. Назвіть автора цього голу. Месі. Швидко відповідає Денис. Месі. Та давайте, щоб не було так, я скажу, що це Марадонна. Ні, насправді це гол Ліонеля Месі. Ну, так, це понятно було. Так, ну що, перемагає капітан команди Денис Кожанов і в третьому раунді. Ну і загалом в цій грі Валерій поступається. Нічого. Ну що, він вже знає, він вже, якби... Опит. Да. Все. Дякую, Станіславич, дякую.